І далі моторошна трагедія у Запоріжжі. Напередодні у тамтешньому парку відпочинку маленьку дівчинку на очах батьків розчавила багатокілограмова дерев'яна скульптура. Із тяжкими травмами дитину шпиталізували до реанімації. Втім, сьогодні вранці, попри зусилля медиків, восьмирічна Гануся померла, так і не опритомнівши. Керівництво парку вважає те, що трапилося нещасним випадком. Переконують, що за кілька днів до свята вирізблено з дерева фігуру ведмедя, прибрали та збиралися утилізувати. Але хто ось нібито повернув її на місце. На цих моторошних кадрах перші хвилини після трагедії. На землі непритомна скривавлена дівчинка, поруч її батько. Медики, яких викликали очевидці, намагаються покласти дитину на ноші. Ошелешені люди кажуть, на дитячому майданчику Центрального парку відпочинку на дівчинку впала двометрова дерев'яна скульптура ведмедя, що важить під 150 кілограмів. Хто буде цим займатися, що впала на дитину? Дівчинку ушпиталили у вкрай тяжкому стані. У восьмирічної Ганусі була відкрита черепно-мозкова травма, переломи рук та ніг. Постраждала дівчинка 8 років, вкрай тяжкому стані, з тяжкими травмами. Була доставлена до Запорізької обласної дитячої клінічної лікарні. Це була відкрита черепно-мозкова травма, поєднана травма тулуба та кінцівок. Попри зусилля медиків, що півдоби боролися за життя дитини, сьогодні вранці дівчинка померла в реанімації. Сьогодні чи вчора? Сьогодні. Відвідувачі парку «Дубовий гай» відверто шоковані. Люди зізнаються, не розуміють, яким чином дерев'яний ведмідь розчавив дитину, адже ця скульптура поставлена на арматуру та вмурована у бетон. Де стояв ведмідь? Це його площадка. Воно було забетоніровано. Адміністрація Дубовки пояснює, за кілька днів до трагедії того дерев'яного ведмедя з майданчика прибрали, бо він надто розхитувався. Скульптуру поклали неподалік, аби згодом вивезти на утилізацію. Вона в виді брівна лежала около дороги. Але напередодні, каже директор парку, якась нетвереза компанія самотужки встановила ведмедя на дитячому майданчику. Звичайно, ніяк не закріпивши. Це зафіксували камери відеонагляду. Якась група людей із 5-6 чоловік, тобто поставила, грубо говоря, на попа. Дві дівчинки побіжали. Одна прыгнула на дерево, а одна полезла по этой статуе. Це була Аня Ждан. І ця статуя з неї упала. Після загибелі дитини на майданчику поспіхом прибрали ще кілька старих дерев'яних скульптур, що колись були встановлені разом із тим ведмедем. Однак усі тутешні атракціони старі та на вигляд ненадійні. За фактом загибелі восьмирічної дівчинки поліція порушила карне впровадження за кількома тяжкими статтями: службова недбалість та умисне вбивство. Андрій Поштів, Артем Деженко, Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.